10 чоловіків з різних областей України затримали на Закарпатті за спробу незаконного перетину кордону. 13 заявок на визначення підприємств критично важливими подали до Закарпатської ОВА. Підприємці роблять це, аби отримати відстрочку від мобілізації для своїх працівників. Бійці 70-го батальйону територіальної оборони збили ворожий безпілотник та присвятили події вірш. Працюють безкоштовно, аби зібрати гроші на потреби Збройних сил України. Так відзначили Міжнародний день боротьби за права жінок працівники Ужгородської швейної фабрики. Мрію всього життя – співати, втілює етнічний грузин Роберт Натрошвілі. До того чоловік викладав філософію та міжнародні відносини в столичному університеті. Роберт каже, полюбив Україну з моменту свого першого візиту сюди. Тут одружився та отримав освіту. Зараз чоловік живе в Ужгороді. Свою історію розповів нашій знімальній групі. 10 чоловіків з різних регіонів України затримали впродовж минулої доби на Закарпатті за спробу незаконного перетину кордону. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Мукачівського загону Леся Федорова. За її словами, 9 чоловіків, які підлягають мобілізації, затримали на ділянці Мукачівського прикордонного загону, ще одного на ділянці Чопського загону. Минулої доби на Закарпатті в рамках оперативно-профілактичних заходів березень 2023 правоохоронці затримали 10 порушників кордону. Сімох чоловіків, яким за віком обмежено виїзд за межі України під час мобілізації, перепинили на українсько-румунській ділянці кордону. Зокрема, двох жителів Закарпаття та одного Миколаївщини за 15 метрів від кордону затримали прикордонники відділу Тячі спільно з оперативниками Мукачівського загону та співробітниками Нацполіції. Ще трьох закарпатців, за інформацією місцевого мешканця, затримав прикордонний наряд відділення Хижа, а вихід це Донеччини затримав прикордонний наряд відділу Ділове. Незаконно перебратися в Угорщину намагалися двоє закарпатців. Їх затримали прикордонники відділу Лужанка спільно з співробітниками СБУ. Ще одного жителя Миколаєва затримали військовослужбовці відділу Ужгород прикордонного загону на кордоні зі Словаччиною. За спроби незаконного перетину державного кордону України на затриманих складено протокол. Тривають заходи зі встановлення осіб, ймовірно причетних до організації незаконного перетину кордону. 13 заявок на визначення підприємств критично важливими подали до Закарпатської ОВА. Про це розповів заступник голови військової адміністрації Василь Іванчо. За його словами, підприємці роблять це, аби отримати відстрочку від мобілізації для своїх працівників. Для того, щоб підприємство було визнано критично важливим для функціонування економіки і мало право на бронювання 50% своїх працівників, воно має з 7 критеріїв відповідати 3. Оце 7 критеріїв. Що сказав законодавець? Той, хто відповідає пункту 4, рішає обласна державна адміністрація. Для того, щоб відповідати оцьому пункту 4, ми розробили 8 критеріїв на виконання 4 пункту постанови. І кажемо, що підприємство, щоб отримати наш бал, має відповідати 4 із цих 8. Є у вас ці 3, не треба вам 4, не звертайтеся до нього, вибирайте собі, це встановила держава. Не вистачає вам 3-го бала, звертайтеся до нас, подивіться критерії, які визначила Закарпатська область. І ці критерії дуже демократичні і легкі, їм важко не відповідати. Ну що таке мільйон оборота? Ну що таке 5 працівників? Наявність ліцензії, здійснення зовнішньої економічної діяльності, лист підтримка від громади. Так само маєте лист підтримку від військової частини чи якогось іншого, ось перераховані підрозділи, так само маєте отримати можливість бал. 7-й пункт. Підприємства, засновниками яких є територіальна громада, обласна рада чи держава. Ну, тобто комунальної і державної форми власності. Або приватної форми власності, які надають послуги населення у сфері надання послуг, у сфері надання комунальних послуг. 8-й пункт. За окремими кодами сільськогосподарські, ми ще їх додатково їм дали можливість отримати додатковий бал, ті, які працюють у будівництві, ті, які сьогодні у торгівлі нафтопродуктами, у сільському господарстві, тваринництві. Підприємство майже будь-яке в Закарпатській області не може не мати 4 з 8 цих критеріїв. Отже, не може не мати оцього 4-го балу. А ось решта ще 2, відсутність заборгованості по ЄСВ мають автоматично майже всі, 4-й пункт мають майже всі, і тому я робив акцент на один пункт. Наявність заробітної плати
у відповідному розмірі. Бійці Мукачівського батальйону територіальної оборони збили російський безпілотник та присвятили події вірш, який опублікували на фейсбук-сторінці 70-го окремого батальйону ТРО. Цитую: «В небі летіла гадюка, смикнулась та впала. Мукачівська ТРО з нею попрацювала». Кінець цитати. Також у повідомленні написали, що військові роблять все, аби люди в наших містах та селах жили спокійно. Це Ужгородська швейна фабрика. Цьогоріч, 8 березня, тут працюють безкоштовно, аби таким чином зібрати гроші на потреби ЗСУ, розповіла директорка Мирослава Каламуняк. Я, моє покоління з Радянського Союзу, і ми знаємо цей день як день міжнародного свята, та національного свята, бо це був вихідний день. Сьогодні, мабуть, ми вперше працюємо. За весь цей час часи змінюються, і я не можу, і ніхто із моїх друзів, моїх колег не хотів сьогодні свята. Тому у нас робочий день. І більше того, в нас особливий робочий день. Ми про це домовилися ще раніше, про те, що 8 березня ми відпрацюємо безкоштовно, і кошти, зароблені сьогодні, направимо на потребу Збройних сил. Мирослава Каламуняк Ужгородську швейну фабрику очолює упродовж 28 років. Працювала на цьому підприємстві швачкою, майстеркою, технологиною, контролеркою та начальницею цеху. Нас було колись 700, тепер біля 300. Ну, ситуація на ринку змінюється. Ми якось теж по нові підприємства повідкривали, щоб не возити, то краще на місці. Це щиро, я щаслива працювати з тими людьми, котрі тут підібралися. В якійсь мірі я їх і підібрала, в якійсь мірі ми разом створили мене. І ну, це жодних складнощів. Будь-яке завдання, яке ми ставимо, ми до нього приходимо. Мирослава розповідає, чому обрала фах швачки. Моя мама шила крепдешинові плаття, мій тато на тій же машині шив чоботи. І ну, якби в сім'ї машина була завжди і давала кусок хліба. Так, я навчилася це робити, і в молодості, коли мені треба було десь там ввечері піти в бар, то я могла пошити спідницю чи блузку і заробити свої там 5 чи 10 рублів. Зараз я вже шию менше, я більше керую. Я якось з дитинства знала, чого я хочу, і я це розповідаю зараз, коли вже як ментор зустрічаюся з молодими чи студентами. Я теж їм розповідаю, що половина успіху нашого – це чітко знати, чого ти хочеш в цьому житті. Треба любити себе, любити цей світ, любити своїх близьких, любити своїх рідних, просто якби культивувати в своєму серці любов. І тоді воно, ну, коли вернеться тобі сторицею. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Я, як економіст-міжнародник, мав навчати студентів міжнародним економічним відносинам, але я навчаю дітей грузинським пісням. Я почав робити те, що я хотів все життя. Родом я взагалі з Авдіївки, але потім через початок там війни ми приїхали до Краматорська, а потім вже звідти приїхали до Ужгорода. В Ужгороді я познайомився з чудовою людиною Робертом Нодаровичем. Це корінний грузин, він теж переселенець, але з Києва. Він собі шукав в гурт людей, які вміють співати, роблять це професійно, тому він якраз був зацікавлений в тому. Так. Ой, Геннадсвалі, громадю ваші Геннадсвалі, заходи, дочь, привіт, сину. Бути грузином – це велика честь. Це означає бути мудрим, мужним, добрим, безумовно, гостеприємним, мати родину і бути відданим для них. Я сьогодні для вас приготував грузинську кухню. Ми маємо не тільки співати грузинською, так? Але і бути ближче до грузинської кухні, до грузинської культури. Це називається лобію. Це фасоля, фасоля по-грузински, зеленю, і більше нічого немає там. Я понад 42 роки живу в Україні.
я завжди залишаюсь грузином, але в душі я дійсно став українцем. Об'єднує народи України, Грузії. Це безумовно дружба, гостинність, доброта, щирі, добрі, відверта, дійсно дружні люди. Це дуже схоже з грузинами. В Грузії все виставляється зразу. Ніхто зі стола не встає. Сіли всі і пішло вже спілкування, їжа, і там пісні і так далі. По-перше, я потрапив в Україну, це був 79-й рік. Нас провели по місту Києву. Мені сподобалось. Червоний корпус університету. Після армії, воєнної форми, я здав екзамени, я став студентом університету. Тим більше, що в час, я більше був захоплений іменно Україною, культурою українською. Я почав вивчати українські пісні. Не можна було не закохатися і в Україні, і в український народ. Без тебе життя мені нема. Ой, молодці! Так склалося, що я став економістом-міжнародником. Але вже після того, як я покинув викладацьку роботу, я вирішив прожити для тої мрії, яка у мене ще зародилася з дитинства. Про велику сцену. Я мрів співати, я мрів танцювати, я мрів бути артистом, співаком і навчати молодих, талановитих дітей грузинських пісень і грузинську мову. Ось створюючи групу, я набрав талановитих дітей. Їм тяжко, безумовно, вивчити грузинські пісні. Вони мову не знають, але за великим задоволенням і захопленням вони співають, яким чином я повним шляхом веду до популяризації грузинської культури, грузинської мови і грузинської ментальності. Єдина складність – це те, що є проблеми з вимовою, дуже важко повторити їхній акцент. Була Москві лісти. Мені подобається грузинська музика, я завжди її обожнював, тим паче співати самому її. Я російську агресію зустрів двічі. Перший раз це була в Грузії, це був 91-й рік, це була війна була Абхазії. 25 лютого я своїми очима бачив війну. Просто страшно було, що там молоді солдати погибнуть. У мене є рідна сестра, яка мешкає в Грузії, в Тбілісі. І коли вона побачила, що відбувається в Україні, вона дуже просила, щоб я покинув Київ, щоб приїхав в Грузію. Я пообіцяв, я покину Київ, але Україну ніколи не покину. Я вибрав більш безпечне місце, це Закарпатський регіон, і потрапив до Ужгороду. Бруківка ужгородська дуже нагадує тбіліську бруківку, так? Нагадує всю мою Грузію, це старі Тбілісі. Це дуже-дуже надихає на те, що ти влюбляєшся в це місто. Це дійсно. Ужгород став моєю другою Грузією. Це нове відкриття для мене, що придає дуже таки, знаєте, впевненість на тому, що Україна завжди в моєму серці. Тут відкривається для мене зовсім нові можливості реалізувати своє внутрішнє. До чого я прагнув це своє життя. Ужгородці надають мені таку можливість. Українська мова, українська культура, українська ментальність зробила мене з іншою людиною, зробила мене українцем грузинського походження. Це є повага іншого народу, повага той країни, тої нації, хліб якої ти їш, це своє життя. Тому
українська мова зробила мене цікавішим і багатим.